що оборонпром потребує законодавчої, в тому числі, модернізації. І мені, я вам офіційно заявляю, що ми зараз напрацьовуємо цілий масив змін до закону, які дадуть можливість корпоратизації, залучення іноземних інвестицій. По Антонова пройшли цей про процедуру. Чому ми не можемо пройти таку процедуру по іншим підприємствам? Да? Чому ми не можемо залучити іноземні інвестиції? Ми зобов'язані. Я дуже фахово розбираюся в цьому питанні. От повірте мені, якщо ми зараз не залучимо навіть не інвестиції, а західні технології, ніякого оборонпрому, ніякого предмету скандалів через рік-два у нас не буде. Ми і так відстали від росіян на 10 років мінімум, і це відставання, на жаль, ми дуже-дуже повільно скорочуємо.